трофейний танк наш. Ми його віджали. І це перший танк ось тут, другий так само трофейний. Вчора цей поставили на ход. Сьогодні отой забрали з лісу, його просто залишили. Коли ми з ним махалися, стрілялися один в одного. І все ж таки вони просто іспугалися, поїхали заднім ходом, застряли в лісу і залишили танк. Ми його забрали. Попереду перед нашими бійцями і перед піхотою рука все там. Так не важливо, яка вложила, що. Ні, я маю на увазі, що бачиш, це те, що підкора живого. Оцей танк виїхав блокувати просування наших бійців з боку іншого селища, яке називається Рудницьке. Там просування відбувалося нашого танку. Цей зробив перший постріл, промазав. Я все це спостерігав з коптера, я висів в повітрі, допомагав слідкувати за розвитком подій. Танк влучив в будинок. Наш танк влучив прямо в цей, його знищив і продовжилося просування.